Ну, а далі тему саміту G20 ми продовжимо обговорювати з Русланом Осипенком, експертом-міжнародником. Він з нами на прямому зв'язку зараз має бути. Пане Руслане, чи чуєте мене? Мої вітання. Так, чую. Доброго ранку. Угу. Я просто перепитую, бо у нас через вчорашні удари весь час проблеми зі зв'язком. Отже, повномасштабна війна, вона рано чи пізно зачіпає інші країни. Напередодні вибух стався от у Польщі, недалеко від українського кордону. Є жертви. В Україні заявили, що це не випадковість, а привіт від Росії. Якою, на вашу думку, може бути мета тоді цього привіту? Ну, з моєї точки зору, це повна руйнація вертикалі влади в Росії. Тому що, дивіться, якщо Росія раніше керувала всіми цими структурами, там, військовими, політичними, бо Лавров представляє таку політичну складову, а військові представляють таку безпекову складову. І вони раніше корелювалися, коли нормально працювала вертикаль влади. Зараз же, з моєї точки зору, вона зруйнована. Тому що фактично ці удари, які були нанесені по Україні під час саміту G20, коли Лавров виступав і казав, що ні, війни немає, що у нас спеціальна військова операція, що це ключове питання стало там підписувати комюніке спільне, не підписувати. І Росія вчинила отакі красномовні дії, які краще за будь-який виступ, як сказав президент. Тому я роблю висновок, що немає координації дій у цій вертикалі влади. І це нам йде на руку, на користь, я думаю. Польща сьогодні може виступити з пропозицією про застосування 4-ї статті НАТО. Розкажіть, будь ласка, про що йдеться і на які наслідки для Росії можна розраховувати? Чи стане взагалі цей випадок знаковим для війни в Україні? Це сигнал Росії, що, координація дій, будуть виробляти плани, відповіді, і відповідь буде, ну, проведуть розслідування, скоординують дії, спочатку зберуться, проведуть розслідування, і потім приймуть рішення, як протидіяти цьому. Вони розуміють, що Путін перевіряє, як то кажуть, на слабо НАТО. Пам'ятаєте, в нього була ідея там захопити Балтійські країни так швидко, щоб НАТО не встигло там застосувати ні 4-ту, ні 5-ту статтю про колективний захист. І все, значить, надати це як реальність, яка вже відбулася на землі, з якою треба рахуватися. А потім далі отак шматками рухатися в глибину країн НАТО. Так я от думаю, що він помилився. От, відповідь буде серйозна, тому що визначена і структура, і НАТО вже підготувалося до таких провокацій, посилено східний фланг. Тому я думаю, що мало Москві не здасться. Тобто, думаєте, що перспектив для розширення території цього конфлікту немає, так? Що у Росії немає зараз ресурсів вести таку війну? Поки що ні. Я думаю, що цього більше всього, я думаю, що бояться генерали, які знають ситуацію на землі російській, що армії фактично немає. Українська армія фактично знищила професійну частину російської армії. Непрофесійною армією воювати з країнами, які в Рамштайн зараз війшли, в блок Рамштайна, а це більше 50 країн. Ну, просто одна країна без ресурсів, яка стикається з економічними проблемами, не має армії регулярної, і вступити в війну, ну, це просто підставити себе під такий удар, коли взагалі прискориться знищення всієї Росії як такої. Ну, вчора по Україні запустили майже сотню ракет. Це наймасованіший удар окупантів. З чим ви це пов'язуєте? Чому саме вчора, я маю на увазі? Чи пов'язано це з засіданням G20, зокрема? Я думаю, що не пов'язано. Я думаю, що якраз оцей хаос у вертикалі влади у них, тобто те, що вони не можуть координувати свої дії і вже не відслідковують на ходи на різних шахівницях. Якщо раніше вони контролювали, там десь притримували збройні сили, коли вони домовлялися, да, там не давали чинити речі, то зараз збройні сили – це окремий організм, який, я думаю, який окремо діє. Там назбирали ракет, зарядили їх там і давай стріляти. А політичне відомство, там Міністерство закордонних справ – це окремий механізм, який поїхав виконувати завдання, значить, на політичній шахівниці. Тому ми бачимо, що як неузгодженість дій між військовими і політиками – це говорить про те, про близький кінець оцієї влади в Москві. А вчора, до речі, постраждала ще й Молдова, частково без світла залишилася. Як думаєте, це випадковість? Чи у росіян є такі плани знеструмити не лише Україну? Ну,
є плани, я думаю, не знеструмити. Вони такі, знаєте, мілкі хулігани, мститися от за позицію, я думаю, мстяться за позицію Молдови, що вона обрала проєвропейський курс і бореться там фактично з проросійськими силами, які намагалися затягнути оцю тюрму народів і Молдову, там начебто під гаслами відродити там Радянський Союз, якийсь 2.0. От, я думаю, що це, якщо є, то це у вигляді помсти за те, що начебто, ну, продемонструвати Молдові, що у неї немає можливості захиститися, немає відповідного ПВО, немає відповідних збройних сил, що Москва ще має силу і має можливість шкодити фактично Молдові. А ми знаємо, що політичні процеси у Молдові йдуть там неоднозначні, там активізувалися, видно, профінансували проросійські сили, і вони намагаються розхитувати ситуацію для того, щоб повалити проєвропейський уряд в Молдові. Оце воно разом і політична складова іде там боротьби, і такі провокації з ракетними обстрілами. Як думаєте, є шанси у них повалити цей проєвропейський уряд? Ні, абсолютно ні. Європа ж розуміє, хто і що, і як робить. Я думаю, що і розвідки працюють, і знають, через кого йде фінансування, і для чого, з якою метою йде фінансування. Я думаю, що фактично Молдова під парасолькою політико-безпековою вже Європейського Союзу. Вони будуть просто не вживати прямих дій, але будуть допомагати Молдові, щоб вона встояла проти цього тиску на цьому етапі. Повертаючись до саміту G20, лідери виступили із спільною заявою, засудили дії Росії. На вашу думку, якими є загалом результати G20 цього? І як ви оціните зустрічі головних світових лідерів, зокрема от Китаю і США? Головний результат цього саміту, з моєї точки зору, що оформився біполярний світ. От багатополярність, про яку казав Путін, до якої закликав і взагалі розглядав от G20 як альтернативу G7, там, що Захід керував, значить, світом, був один полюс сили, а він хотів, щоб було багатополярний світ там. От багатополярного світу, оцієї конструкції геополітичної, не відбулося. Відбулося знову розділення на демократичні, автократичні табори, які очолюють з одного боку Сполучені Штати, з іншого Китай. І от по заявам, по зустрічі по двосторонній між представниками, ну, Байденом і Сі Цзіньпінем, ми зрозуміли, що почався діалог, що вони усвідомили відповідальність всього людства від того, як вони будуть, в якому діалозі вони будуть. Чи будуть вони шукати спільні точки дотику, і буде стабілізація і економічний розвиток, чи буде конфронтація, і тоді стабільності не буде, буде хаос у світі і, можливо, застосуванням ядерної зброї. Тому ці всі питання, вони пов'язані, і вони були в центрі уваги. Нерозповсюдження ядерної зброї, стабілізація економічна, логістичних ланцюгів для того, щоб людство могло розвиватися. Але оформлення відбулося на два табори. Тобто ми маємо новий біполярний світ. Пане Руслане, я вам дуже дякую за цю розмову. Це був Руслан Осипенко, експерт-міжнародник.